И да, я потерял чек на продукты, там где-то на 9 тысяч гривен было. В общем-то, чеки на медикаменты у меня остались, а чек на продукты сейчас я попробую найти Я платил карточкой, и вроде бы должна быть квитанция электронная. Пробую найти и приложить к этому видео. И да, вот эту помощь, которую от меня, которая была, то есть даже не от меня, а от вас. Именно эту помощь я приобрел на деньги одного тайваньского доброго человека. Так что спасибо огромное. В общем-то, те деньги, которые вы прислали, чтобы помочь украинцам, они были использованы на нужное дело. Спасибо. Мы сейчас везем продукты и помощь для людей, которые живут в селах возле Ирпеня, и у них там очень тяжелая ситуация. В общем-то, с нашего села люди не безразличные, насобирали еды, необходимых медикаментов, необходимых средств гигиены. Везем, будем раздавать. У людей нету ни газа, ни воды, у некоторых света нет даже, да? Вообще нет, Да, то есть выживают буквально как в средневековье. Вора, вернее. Это тот, что грабили, наверное. Ну, это ж все тут грабили. Порушено. И трактор. Вон, снимай ту сторону. Ирпінь, місто герой. Свалка машин, которые разбили, спалили. Люди ищут, наверное, свои машины. Вон, все машины простреленные. Ты, блин. Разбитые, подавленные, спаленные машины. Але все буде Україна. Ну, видишь, все вот эти. Разбитые. Так ты чё? Блин, там дырка прямо. Ховали свої всі БМП, оце ж все. Там далі там пуски все лежать. Тут нічого не можна брати, да? Туда заходить не можно. Ага, Ну, якщо може в зрозумів. них попросите, вони щось дадуть. Вот мне разрешили взять кусок ракеты и кусок техники, я так понимаю. Не знаю, чего это. Это алюминий, а это вроде сталюка. Может, что-то выкую из нее. Ну, такое тяжелое, вроде стальное. Тяжелое, похоже. Ну, не силюмин точно. А стиралку же реально вытащили, смотри, я же сюда припереть, Ну нафига? да, уже хотели ввести куда-то. Підтвердження, що вони тут. Свинячий хавчик. Хрючило это. Вон колесо танка Оці, що лежит за- под домом. Подожди, колесо танка? Да, Железное? да. І тут, до речі, А нельзя его взять? можна чи нельзя? Не, просто, чтобы не было там заминировано. Ні, тут уже все А ну, пройдено. слышишь, если там реально Назад? колесо танк, если вдруг можно, Давайте назад. то Передивіться. Оце Ясно. будинок, то вони теж стояли, тут був танк всередині стояв. Нас прям там- среди... Були з нами з першого Це дня. тут БМП. Вон, Зажив. О, вот это то, Але что мне він- надо. О, стрічка висить. Стрічка висить И там. там может быть мины. И Да, нельзя заходить. О, сейчас там глянем, да. Блин, вон колесо от танка или от БМП или чего там. Тут вони також стояли. Вот мне б такую штуку, но туда заходить щоб ви нельзя. Тут... розуміли, да. Это, кстати, детский дом, куда забирали детей из интерната, и вот он раздолбанный сейчас. Да, тут еще нет. Но сюда нельзя заходить, потому что лента, возможно, заминирована, мало ли что. В общем, лезть я туда не буду. Но у него вот эта лапа, вот это, то, что мне надо как раз. Отдельно лапу мы не Не. возьмем. Нет, ну, я ее сам отделю уже. А просто, ну, Ну, как-то тут ленточки нету. ленточку могло и унести, понимаешь? Блин, классный кусок. Мы потом больше не найдем такого. Тут же були. Сережа казав, що вже було розділено. Точно? Я думаю, так. А от... Все, дивіться, от вам трек лежить. Ну, Оце ви класно знайшли. Зашибісь, зашибісь. Так. А ну, оце дивився, що це? не знаю, ну якесь воно не схоже на щось воєнне, а оце схоже на воєнне реально. Це воєнне. І це воєнне. І це воєнне. Хорошо, я це теж заберу. Сейчас, секундочку. Так, сейчас еще колесо, я буду счастлив. Его еще поднять надо. Да я думаю, утащу. Так, Я думаю, что надо так заходить. смотри, вон куски разбитого и чего-то. Ну да, я тоже. Но это силюмин. Да, мне не надо сюда. Вот. Вот он лежит. Угу. Это от ракеты, походу, куски. Не, мне такое не надо.
Подожди. А, ну да, все-таки это какой-то сильный. А. Як, Іра, можна? Ви у мене питаєте? Ви мужчина, берете? Ну як чи алюмінієве, чи... Да сталь. Тем более вот эта штука точно стальная, она точно то, Ну, что вона мне надо. полая внутрі. Да зашибись, мне как раз как надо. Да все, я, в принципе. Да. Сможем увести? Так, ладно, і смотрим. Давай я возьму. Нас ніде на постах за это коли. А в кузові де ми там? Все, мне больше? Що не надо? Да. Тут було це благодаря тому, що був розстріляний тут БМП. Отут на глазах у нас розстріляли машину, вже забрали. Отут жінка була з дитям, і на глазах ми йшли оттуда, вже це ми тікали вже з Так. одних. І тут на глазах у нас розстріляли оце жінку з дитям. на машині. Вы прям видели, да? Так, звісно, це в мене на очах. А видно было, то есть российские военные? Звісно, так. І от, так, то це ж нові будинки, геть нові. Новий комплекс, який ми все время сварилися, він був построєний на Грабовій рощі. Тут навіть, бачите, не прибиралися, машини справді. Справа парк мами, де похоронили перших загиблих, маму і сина, які загинули від обстрілу. І наш також загинув з моєї команди, дядя Федя Сіропов. Так само його поховали тимчасово тут, а одну вже була ексгумація. Ось в цьому парку їх ховали. Тут були могили. Це саме та синергія, розказує, що була. Ну, вона прийняла на себе. Ну, я думаю, что тут что, подмарафетить да будет Воно нормально. так. Да, По тут ще, сравнению да. з тим, з нашим кутком, то тут. Тут здание же, основа не повреждена, я так понимаю. Это хорошо. Криша. Да, Там в одному із здані так і ще авіабомба лежить. Її не шкодили, не знаю, як її вона. Ми списки складаємо і завозимо точечно, бо ми знаємо, що там пойде не на сільраду десь і буде дерибаниться, а саме піде до людей, бо ми знаємо, що воно чітко діє. А, це люди йдуть, так? Да? Так, вони підтягнуться. Ось, Так, я так стану на ту сторону трохи. дивіться, як да, вам зручно. А, все. Давай, да. Там ні, там не дуже багато. Ну, ці привезли, так? Памперси. І там памперси, і оце, що ви просили мене памперси, це вам. Це дитина хвора. А у вас магазины вообще не работают никакие, да? Ні, Поки десь там ні. один десь закривався, в нас не працює. А вот свет, вода, газ есть? Вода в колодці, ну у нас Світ тут в появився, основному, не а було світ світу. появився, у нас не було світа. Ну це, мабуть, неділі-дві. як. Да, ти Чи що, неділю я включила. Неділю, мабуть. А сколько не было? Перед Пасхою включили, прямо перед, Показуйте, куди занесли. прямо перед самою Пасхою. А так, ми сиділи ж взагалі тут. Без нічого. То спасіба тоді Ірочка приїхала Угу. і привезли так. А ми взагалі сиділи, в сільсовет возили, ну пороздавали там в сільсоветі Своїм. Вово. Ага, то не до всіх дійшло, да? Не до всіх дійшло. Воно, мабуть, не то, що не Воно до всіх не дійшло, воно, нікому. мабуть, ні до кого не дійшло Да, тоді. да. Нас рубежівці теж саме, я вчора мамі привозила, мама каже, теж не роздають. Я це ж які лікарства заказувала тоді, і Іра, хлопці приїжджали, то привозили лікарства. Сиділи ж без лікарні аптеки, нічого, магазини всі закриті. У нас ще не відкриті магазини. Я бачив, що ще не відкриті, Ще да? закриті. Зрозумів. Ну так підвозять щось, волонтери. Волонтери підвозять, так. Ага. Ну таке. Крису тут вчора привозили туди аж на кінець вулиці. Ну, стараються в основному рис. А, рис. Рис, вермішель, муку. Ну, те, вчора що такі можна по кульочках хранить, да. розкладували. Да, Да. да, да.
Ну, вони зразу привезли ключки, так підходиш і зразу ключками Ага, роздають. зрозумів. А, це ви тут вам вигружають, а потім до вас ще приходить хтось, так? Да? А я Да, зараз люди ось підтримують. Зрозумів. вигружу. І будуть тоді в те саме, можемо по ключках розложити. В прошлий раз... Ми вам трохи там і порошка привезли, і миючих, трошки такого всього. Ага. привезли. Миючи, я туди все позаносив. Да, то Завтра в суботу ти на кладбище, ніяких немає не ні цукерок, нічого. А Тут цукерки шоколадка є. є? Бо я забула Є ці шоколадки. цукерки, я забула замовити, хлопці, дійсно забула. Тримайте. Чи вам... Сину, а де ж візьму до пенсії гроші? Які гроші, ви що? Це волонтери вам привезли. Це ж... Це волонтери. Ну, будь ласка. Варення надо. Я не знаю, Це варення ж бабушка, надо варення? Село Підгірці вам зібрало трошки допомоги із-за того, що ви тут були в окупації, все. І одне село, другому селу зробило трошки подарунки такі, щоб вам було трошки те саме. Спасибо, діточки, спасибо. Так. Почекайте, не спішіть. Магазины не работают, и люди организовываются. То есть сюда свозят, а потом все, кому нужно, приходят и получают то, что невозможно купить, и то, что самое необходимое здесь на сегодня. Все было все по морозилкам, по холодильникам, все поразмораживалось, и даже детей маленьких не было чем кормить. Ну це ж ми за цього. Я ж прошлий раз, коли ми приїхали, я бачила, що дитячого не вистачає просто катастрофічно. По домам ходили, один ото провіряли, а так по домах мало ходили. Провіряли Паспорта провіряли, що у вас є. Ну, у кого проходили нормально, а в кого, я колись робила в садочку, ось у неї було день народження, я позвонила. Так вона каже, перерили все, повивертали все з шкафів, дивани, поперекидали дивани. Понятно. Геть усе, каже, повиворачували. Кажу, ні, в нас зайшли. Ще сваха в нас була з Бородянки, де каже, ой, сваху нас будуть убивати. Отак автомати настроїли, чеченці, і йдуть прямо це. А ви впевнені, що чеченці саме Кадирі. ті? Так. Чеченці, бо вони ж не по-нашому Кадирі. балакали. Виганяли людей з будинку, забирали генератори, виганяли з двоповерхових будинків і там И сами занимали место, да? самі займали Вкрали, місце. звісно, вкрали машинки і все. На танки їхала машинка стиральна. Я 3 дня не могла збагнути, навіщо та стиральна машинка вам на танк. Потім уже, коли ми зрозуміли, що Білорусі Машинка це відкрили. ерунда, а собача будка. Ну, то ти ми вже в інтернеті. Дуже не по телефону, да, тут не бачимо. Та їхали тут. Мародерство реально было, много, повально тут было, да? Особливо ці більші Машини машини такі забирали. оце. Забирали машини і ганяли бронетанки і По машини. вулицях їздили машинами. Їздили на нашу вулицю без кінця, туди і назад, туди і назад. А туди з тієї сторони, ото Стара Гута, буде бабаник, так там теж окопано кругом. І Ми ж не замінірували, могли не скільки після виїхати, того не заїхати сюди, було. ніхто не міг А нічого. розмінування вже зробили? Ні? Да, Все? зробили. Ну, ще не Зробили повністю частково, не але Що, всі, да? кого не було, то ще розбили вони. І там, може, з-за цього вертольота була зв'язь, ну не знаю. Так ми аж туди ходили 3 кілометри і назад. Ідемо, а нам кажуть, тільки поїхали на Стару Гуту. Ну що, треба ждати, коли вони вернуться. Таке Тут було. дачники їм взагалі нічого не давали, не в селищній раді нічого. Вони прийшли, то привезли тих етих. Я, навірно, бідні, Ми міни привезли, я не вони знаю, скільки коробок, молилися, коротше. вони взагалі молилися. Вони на ту міну. Там реально було. А що було? Ну да, я понял. Ні, так а У нас що, що да. було, ми оту машину, а це везли. А чего самое необходимое не хватает? Самого Сейчас. необходимого? Щоб вам привезти. Вот в таких ситуациях, когда вот отрубили газ, свет, нету магазина, вот оккупация получается, что самое быстрее заканчивается, на что обращать внимание? Ну, це порошка, ой, що не Порошок, Ну, то ж я казала, ми Даже зараз не дуже лекарство, да? критично. Есть серьезные прецеденты того, что сельская рада Так, що получает. сільради отримують, всі отримують. Це дійсно. І губернатори надсилають до всіх сільрад. І все, воно все є, дійсно все є. Але людям не роздають. Вплоть до того, що в Рубіжівці, в Михайлівській Рубіжівці, було надано черствий хліб і пасочка перед Пасхою. Це в суботу. Це особисто я це знаю, бо ми привозили свій хліб, і ми знаємо, як люди його просто цілували і казали дякую за те, що ми просто привезли їм хліба. Просто Ну, хліб. а такие нарушения как-то фиксируются кем-то, потому что ну, по факту надо
Работать Ну, з ми цим? не можемо, їх кришують. Влада кришує. Та, що вище, кришує влада, ми нічого не можемо зробити. Ми навіть знаємо, що наші гуманітарки торгують в магазинах, але нічого не можемо зробити. Навіть ми підтверджені факти, але із-за того, що їх кришує влада вище, ми нічого не можемо зробити. Да обстреливали чем? А все, що йшло, Тут тим ми і міни, обстріляли. тут все подряд, видать. Ну це не танк, це скоріше всього ці БМП чи як вони там, БТР. Бо танк там будинок є на одній з вулиць. З танка отак от просто простріляний будинок. А уже зацвело все. Красивое такое, и вот это вот горе. І воно стояло прямо у дворі. І оце бачите, що зробили. Новий будинок, новий, він взагалі більше не запущений. Ми наліво, так? Да? Так, нам наліво і направо зразу. Бачите? Граждане-мародеры, добро пожаловать. Послание к мародерам. На повал. Да, молодцы, организовались. Люди. Цигані хороші. Церква Московського, люди відреклися від неї, туди ходити перестали. Він, батюшка, не хоче переходити до українського патріархату і навіть тепер не дає людям воду набирати там. Что, серьезно? Не дає воду. Воду не дают набирать? Не Людям дає собраться набирати. просто, да. Не дає набирати. А разве это по-христиански? Тут ми направо. Направо, да, і наліво будемо через нас їхати. Это серьезный случай? То есть есть Да, конкретный да, человек, да. который запрещает набирать воду возле храма, да? Всю окупацію закрили церкву і не давали навіть набирати воду. Так, да, це підтверджено. А чем он объяснял это? Ну, щоб туди не насипали ніякої гадості і не отравили колодязі. Ну, це, я думаю, що це просто елементарний наліп. Просто щоб. Просто не дати людям і все. Воду не давав набирати. Зривали наші, щоб не бо танки поїхали вже по мосту на Ага. Київ. Наступна зупинка вже вот Київ. лежит, получается. Да, взорванный. да. Тут знищувалося все, що могло. Тут це ж я вам скажу, це район той, що постраждав найбільше. Ось цей будинок, він вже не підлягає реконструкції. Його будуть зносити. Це парк героїв АТО, який відстояв. Це він, бачите, О, слышишь, может я фотку тут сделаю? можете. Дивіться. Ну так как-то. Це саме парк. Ой, На асфальт стану зараз. ну, обратно можна вертатися. Дивіться, як вам зручно, так. Це парк героїв АТО. А це самий перший, де авіаудар. Був самий перший. Это авиаудар, да? Да, це був це був самоліт, це авіаудари. Говорят, что это самый такой потрепанный, один из самых потрепанных районов Ирпеня. И символично, потому что здесь есть сквер героям АТО. Такі люди так. Отут був фонтан, люди відпочивали, на Так, лавочках красиво. сиділи, да. Тут гарненько було так. І все, прийшли виблядки, знищили місто просто. Да. А це наш самий старий дом Ірпіня, це зніміть. І встояв. Да, оце самий старий, йому більше 100 років. Це Карабут менший будинок.
Йому більш 100 років. И встоял. Да. Тут такие парки красивые, Ну, Да. да детские тут такие вообще, площадки. а ты что, ни разу тут Не. был? Не. Тут красотень. І в Бучі красоту вже навели до цього. А це Ірпінь же ж у нас. Це Ірпінь. Це Ірпінь. Ми в Бучині не були, да? Ні. А ми, якщо захочеш, будемо. То вже будете їхати, Следующий да, раз следующий їхати. раз з цього. По прямой їде. Яночка, це вона вообще волонтер шикарний, активіст города, і така вообще. Її розстріляли на мостищі. Вона везла людям на блокпости їжу. Вони її розстріляли, зробили фотографію, відіслали її чоловіку. Все, вони її розстріляли, цю дівчинку. Вона вообще потрясаюча, просто людина з великої букви, просто потрясаюча. Місто потроху восстанавлюють, служби всі працюють. Да, да. Та як волонтери тут все вигрібають. Це циганям теж досталося, капець як. Ну, в принципі, в них так і було. Да. Вот такую небольшую помощь мы организовали от нашего села другому селу. И казалось бы, вроде бы цивилизация рядом, все-таки село в Киевской области. Никогда бы не подумал, что могут быть люди настолько, такие люди, которые настолько нуждаются в таких примитивных вещах, которые вот у нас, например, легко пошел и купил. В магазин у нас работает уже, аптека работает, все запустилось, там почта, новая почта работает. А буквально там за какие-то 100 километров или 50 километров люди банально не могут ничего купить, поесть, потому что не получают пенсию, магазины все закрыты, не работают на данный момент. И долгое время сидели без газа, без света и даже без водоснабжения. Но сейчас там уже налаживается жизнь, я думаю, что еще недели полторы-две, и по идее все должно войти в нормальный режим работы. Это информация к размышлению, что если вы знаете, что где-то рядом с вами было село под оккупацией, нужно срочно узнать, нету ли там людей, которые нуждаются в помощи, и, в общем-то, организовать эту помощь. И не забывать о том, что могут быть люди, которым необходима будет помощь на сегодняшний момент. Да и вообще, посмотрите, как нашим людям помогают в странах Европы, в Польше, в Австрии, в Германии, в Ирландии. В Штатах уже открыли новые условия для переселения беженцев. Мы тоже должны заботиться о наших людях. Вот. Все, кто может это делать, делайте. Да, я понимаю, возможно, не у всех есть возможность помогать, потому что жизненные обстоятельства бывают разные, но те, кто может, обязаны это делать, потому что мы обязаны строить наше государство, в котором нам будет комфортно жить.